Аварія на космодромі Байконур. Ракета носій «Протон-М» вибухнула одразу після старту. Наразі ви бачите кадри, які у прямому ефірі показав телеканал «Росія-24». Внаслідок аварії втрачено 3 супутники навігаційної системи «ГЛОНАСС», які переносила ракета. За попередніми даними, жертв немає. На місці падіння працює комісія. Що саме стало причиною вибуху, поки що невідомо.